І перед тим, як ми продовжимо, я нагадаю, що буквально 10 хвилин тому в Україні, по всій території України, була оголошена повітряна тривога. Зараз вона поширюється на всі регіони. Це пов'язано зі зльотом Мігу-31К. І не нехтуйте, будь ласка, заходами безпеки. За можливості, зійдіть в укриття і дочекайтеся завершення тривоги. Дочекайтеся відбою. Ну, а ми продовжуємо, і більше про посівну кампанію і про роботу зернового коридору поговоримо зараз із Дмитром Соломчуком, народним депутатом, членом парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Дмитре, перший караван із 6 суден напередодні прийшов до Одещини. Угоду про зерновий коридор продовжили ще на 120 днів. Це черговий випадок, коли Росія змінює свою позицію буквально в останній момент. А чи був варіант, що вони вирішать блокувати договір взагалі? Ну і скільки отримують вони від роботи зернового коридору? Ну, те, що вони можуть блокувати, вони багато чого хочуть блокувати, але світ це бачить і... Світ точно не хоче, щоб Росія використовувала українську їжу як зброю, да? І вони нічого не отримують з коридору. Отримують, якщо трейдери отримують власники суден за логістику, а Росія точно від цього нічого не отримує, а от наші аграрії отримують валюту, щоб було за що сіятись, в бюджет отримує податки відповідні. І якби інші країни, які потребують доступних продуктів, якісних і доступних, їх також отримують. За словами міністра інфраструктури Олександра Кубракова, головним викликом залишається пришвидшення інспекційних перевірок суден у Туреччині. А наскільки складний на сьогодні цей процес? І чи можливо його якимось чином пришвидшити у найближчій там перспективі? На сьогодні процес складний, реально за день може переходити без проблем інспектування там 15-20 суден. На сьогоднішній день переходить там 2-3. Російські інспектори це затягують. Зараз ведуться перемовини як з Туреччиною, так і ООН, щоб збільшити кількість інспекторів, груп інспекторів і пришвидшити якби процес огляду суден. Ну, Росія штучно це затягує, це зрозуміло, щоб якби ми десь, можливо, не поставили у всі країни, які цього бажають. Але у нас є можливості, у нас, ну, якщо взяти одеські порти, так само є велике бажання, ведуться перемовини розширити завантаження на Миколаївські. У нас є дуже потужні можливості завантажувати десятки-десятки кораблів за день і такої портової, зернової саме перевалочної бази майже ніде немає в світі, яка є в Україні. І в Росії такої також немає, ніколи не було і не буде. Пане Дмитре, експерти оцінюють втрати агропромислового комплексу за період війни у більш ніж 23 мільярди доларів. А що зараз може найбільше підтримати цей сектор у нас? Якою є роль держави в цьому? Ну, найбільша роль держави, щоб аграрій, по-перше, мав 100% був впевнений, що зможе реалізувати свою продукцію за достойною ціною. Наступне – це те, що були дешеві кошти, як для будь-якого бізнесу. І вівторок було прийнято відповідне рішення Кабміну. Агрокомітет Верховної Ради надсилав там відповідні звернення до цього, відповідні документи. Рішення прийнято. Кредити для весняної посівної запрацювали з вівторка. І зрозуміло, що підтримка найбільше – це малих господарств, там до 500 гектарів, до 1000 гектарів та господарств, в першу чергу, з постраждалих регіонів. Це і потрібна техніка, ну, що багато техніки є знищено або викрадено. Для цього в Україні є фонд «Жнива перемоги», куди Говард Баффет дав достатню кількість техніки, і вона сьогодні надається в відповідні регіони. Це насіння від наших також партнерів, і на сьогодні в 12 областях України воно буде аграріям видаватися, фермерам, в яких до 500 гектарів, на безкоштовній основі для весняної посівної. Це також, де постраждалі регіони, там аграрії подавали заявки, країни багато, але по тонні дуже важливих добрив, тому що вони сьогодні не дешеві.
Тобто потребують аграрії розмінування. Воно, ну, якби відповідні служби цим займаються, і так само міжнародні благодійні фонди, українські фонди. Але, ну, це процес, на жаль, більш складний та довготривалий. Але він рухається, якби цей процес, він не стоїть на місці. А ви згадали про розмінування, і з цим у зв'язку наступне питання. Який відсоток земель цієї посівної ми не можемо обробити через мінування, через окупацію? На жаль, через окупацію, через мінування відсотків 20 сільськогосподарських земель України ми не зможемо засівати. Якась частина з них окупована, якась частина з них замінована, якась частина закидана російським металобрухтом, який також, від якого також потрібно почистити. Десь там розбита їхня техніка, десь там снаряди. Ну, а цей металобрухт потрібно також позбирати, бо техніка, ну, відразу поріжуться там колеса, чи знищиться там сівалка. Якби і над цим також працюють відповідні служби і благодійні фонди деякі. Але це довготривалий процес. Угу. Ну і останнє, буквально у нас 2 хвилини залишається. Останнє питання. Чи вдалося, на вашу думку, аграріям адаптуватися під такі от жахливі реалії, яким поки що не видно кінця, наразі поки що? А, зокрема, можливо, якимось чином змінився ринок? Що вважаєте з цього приводу? Аграрії в більшості адаптувалися. Аграрії починають ставити і ставили в минулому сезоні переробку додаткову, там на муку, комбікормові заводи, десь збільшували в деяких областях тваринництво, будували теплиці, ставили порти сухої перевалки на Євросоюз, ставили молочні цеха по переробці, консервні заводи, макаронні нові цехи з'явилися. І цей рік також будуть адаптуватися і змінювати трошки свої посіви. Зменшиться посіви кукурудзи, збільшиться сої для тваринницького комплексу, збільшиться десь посіви ріпаку, збільшиться посадка овочевих культур, збільшиться садівництво на сотні гектарів. Також тепличні комплекси, тому що нам, на жаль, українцям на сьогоднішній день не вистачає овочів, є дефіцит в цьому, і овочі, ну, як цибуля, наприклад, є імпортованими, ну, і достатньо висока ціна через довгу логістику. Через те багато фермерів маленьких, особливо, бо великі там холдинги, ну, не зовсім хочуть цим займатися, маленькі господарства виділяють свої там по 10-20 гектарів під такі культури, щоб були... Адаптуються під запити ринку, так? Так, під запити регіональності, щоб, знаєте, якщо займається овочами в Рівненській області, то він реалізовує в Рівненській області, в Київській, значить, Київській. Тому що логістика сьогодні 300-400 кілометрів, також не зовсім дешева і не конкурентна. Тут хочеться тільки закликати всі супермаркети, магазини, що беріть овочі українських фермерів, заробіть свої полки магазинів доступними для них, тому що це важливо, тоді наші споживачі, українці, будуть мати першу ціну, а аграрій відповідно додаткову ціну, а не коли перепродує там через 2-3 людей, щоб вони дібралися до полиць. Пане Дмитре, вам дуже дякую за цю розмову. Звісно, за вашу роботу. Це Дмитро Соломчук, народний депутат, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був у нас на зв'язку. Дякую вам.